У листопаді виповнюється рівно 6 років від встановлення арки нового безпечного конфаймента у проєктне положення над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС. Понад 30 тисяч тонн металу і сталі, з яких складається новий безпечний конфаймент, надійно закрили собою епіцентр Чорнобильської катастрофи. У 2020 році усі роботи з будівництва НБК було завершено, і у квітні ЧАЕС перейшла до пробної експлуатації об'єкта. У 2021 році, після усіх необхідних тестів і перевірок, розпочалася промислова експлуатація НБК. Паралельно з цим ЧАЕС почала розробку проєкту демонтажу перших фрагментів об'єкта укриття, так званих нестабільних конструкцій. Перейти до фізичних робіт з демонтажу укриття ЧАЕС мала вже у 2023 році, однак сталося нечуване. Російська Федерація окупувала станцію, фактично взявши в заручники понад 300 осіб, які на той момент перебували на робочих місцях. Усі роботи, що виконувалися на станції в цілому та на НБК зокрема, було зупинено. Плани і надії перейти до демонтажу нестабільних конструкцій об'єкта укриття змінилися на виснажливу боротьбу за безпеку Чорнобильської станції. Во время окупації на площадці, як известно, знаходився тільки під час окупації, як усім відомо, знаходився лише оперативний персонал. У нашому випадку зміна була укомплектована повністю, це 7 осіб. Персонал протримався і усі свої функції виконав. Трьох працівників цеху нагороджено орденом за мужність 3-го ступеню. Ці три людини, коли була можливість поїхати додому у першій ротації, вирішили залишитися і були на робочих місцях 45 діб. Було важче, коли ми повернулися на майданчик, коли почали ознайомлюватися із тією ситуацією, яка склалася після деокупації. Зараз я маю на увазі наявність необхідного матеріалу для проведення робіт, інструментів тощо. Окупанти дійсно не заходили на об'єкт укриття та до нового безпечного конфайменту. Але вони були усюди поруч, де у нас розташовані допоміжні споруди. Приміщення, де знаходилися і знаходяться склади, майстерні тощо. Усе це було зламано та вивезено. Багато чого ми втратили, звісно. Але зараз відновлюємо, щоб можна було далі виконувати роботи. В цілому ж персонал впорався зі своїми завданнями. Персонал справився зі своєю задачею. Як ми вже згадували раніше, серед основних функцій нового безпечного конфаймента є захист навколишнього середовища від радіаційного впливу, а також демонтаж сумнозвісного об'єкта укриття. Причиною для демонтажу є те, що об'єкт укриття – це тимчасова конструкція, яка будувалася у надзвичайно короткі терміни та у нечуваній до цього радіаційній обстановці. Запроєктований на основі тогочасних фотографій, об'єкт укриття будувався у декілька етапів. Спочатку, поза будівельним майданчиком, конструкції виготовлялися та збиралися у окремі секції. А потім вже доставлялися на будівельний майданчик, де з допомогою кранів їх встановлювали на проєктні місця. З одного боку, такий спосіб дозволяв зменшити дозове навантаження на будівельників та зберегти людей від надмірного опромінення. З іншого боку, такий спосіб монтажу фізично не дозволяв зробити об'єкт укриття настільки міцним та стійким, наскільки цього хотілося б. Підтвердженням цього стало поступове відхилення західної стіни укриття і, як наслідок, проведення стабілізаційних робіт на об'єкті у 2004-2008 роках. Саме після стабілізації на укритті з'явилися ось ці пізнавані жовті колони, які по факту є сходинками від підніжжя до верхівки об'єкта. У результаті стабілізаційних робіт вдалося нормалізувати стан об'єкта укриття, а термін його експлуатації було продовжено до 2023 року. До окупації станції ЧАЕС спільно із підрядником виконувала обстеження балок Б1, Б2, на які спираються конструкції, що підлягають ранньому демонтажу, а також займалися підготовкою робочої документації, яка дала б зелене світло роботам із демонтажу. Термін раннього демонтажу у нас прописано в умовах ліцензії. Це кінець 10-го місяця 2023 року.
До цього, згідно з планом, ми мали виконати передпроєктне обстеження об'єкта укриття, а також підготувати робочу документацію для демонтажу. Після окупації та дій Російської Федерації на території України ці роботи було зупинено. Отже, що ми робимо сьогодні? Наразі ми силами інженерного складу Чорнобильської АЕС виконуємо комплексний аналіз стану будівельних конструкцій. А саме це стосується тих конструкцій, які з 2004 по 2008 роки було стабілізовано, і які, власне, і підлягають ранньому демонтажу. Уже зараз ми розуміємо, і є попередній аналіз, що термін експлуатації цих конструкцій, в принципі, можна продовжити, допоки у нас не з'явиться проєкт. За цей час ми маємо знайти можливість розробити проєкт, а також придбати необхідне обладнання для демонтажу. А поки ж ми готуємо технічне рішення на основі вищезгаданого комплексного аналізу і плануємо узгоджувати його з Держатомрегулювання України. Його согласовувати з Держатомрегулювання України.